Вітаю усіх в ефірі «Молодіжний прорив» і далі вашій увазі добірка наступних тем. Хард-рок у білих тонах. Олег Білий розповідає про світле майбутнє свого гурту. Чорний ворон залетів у Рівне. Інтерв'ю з автором найобговорюванішої книжки року. Бомба чи набла? Перша інтрига європейського чвертьфіналу з КВН. Гурт «Вайт» – одне з найгучніших імен українського хард-року в усіх можливих сенсах. Його лідер Олег Білий починав свій шлях ще у 90-ті як звукорежисер і директор таких небезвідомих батах, як «Воплі Відоплясова» та «Грін Грей». Музичне сьогодення він здатен сприймати з висоти непересічного творчого досвіду. Зараз такий час, що, в принципі, немає великого змісту знімати дорогі відеокліпи, тому що з нашими телеканалами, з нашими ефірами, з рок-музикою, з тим форматом міфічним, дуже все поки що складно. Ви бачите, яка ситуація з політикою, з економікою. В плані саунду «Вайт» є однією з найфірмовіших українських груп. В їх активі виступи з цілою плеядою рокерів планетарного масштабу. Цьогоріч цей список обіцяє ще більше розширитися. Ми в процесі, все літо їздимо по фестивалях, працюємо над новим альбомом. Будемо грати з багатьма західними групами, такими як Мішуга, Сепультура, Мановар, Папа Роуч. У нас зараз буде в червні, ми будемо разом з ними грати. Тому робота відбувається. Сепультура і Папа Роч – далеко не єдине товариство для «Вайт». Олег Білий має багато друзів серед музикантів, в тому числі і попсових. Інколи це виливається у спільні проекти, як це раніше було із Мікою Ньютон. Це все відбувалося не так, що ми там придумали щось собі, якийсь там стратегічний хід в плані там оця артистка, ми з нею знімаємо, у нас буде популярність. Ні, це просто там, скажімо, за чаркою кави, да, вирішується такі питання, коли там дружиш з людиною, то давайте знімемо щось своє. Там я записав, там наспівав. О, давай, клас, пішло. Зняли тут. Услід за Мікою Ньютон хардовим драйвом приправлять ще й Руслану Лежичко. Обробці піддаються одразу два хіти: один колишній і один майбутній. А зараз ми зробили так само проект з Русланою. Ми зробили дві зараз поки що пісні кавер-версії «Тяжкому року». На її пісні вже грали на Майдані з нею. І зараз що за пісні? От «Wild Dances» ми зробили в своїй обробці, так. І нова пісня «Вау». Ми теж так давно дружимо, з дитинства разом співали ще в дитячому ансамблі з Русланом, ну я. І тому відбувся цей симбіоз. І дуже привід цього, що це рок-музика, вона, в принципі, не рівна човіха. Не все, одначе, вдається гладко. Так, перший досвід у кінематографі виявився для «Вайта» не надто вдалим. Вони знялися в російському кіноблокбастері, який потім був заборонений через антиукраїнську тематику. Кіно «Ми з будущого 2» – це випадковість. Чому? Тому що московські продюсери вибирали групу, яка по тематиці буде підходити під їхній фільм. Тому вибирали із багатьох груп українських, майже всіх рок-груп, і просто зупинили на нас свій вибір. І коли нам запропонували, ми, звичайно, прийняли рішення зніматись, і в принципі ми не знали саму тему, що буде відбуватися. Нам просто сказали, о, там, ну, знаєте, тему про війну, що там отам. Ми просто першу серію бачили і, в принципі, навіть не задумувалися на те, що там буде якась антиукраїнська тематика. Втім, не помиляється лише той, хто нічого не робить. Попри всі складнощі, з якими стикаються молоді музиканти на шляху до визнання, пан Білий наполегливо радить не опускати рук. І тоді все у вас обов'язково вийде. Все, що добре, сприймається нормально, і ти приходиш на телеканал, і, по суті, якщо це добре, це береться, просто не сидіти на місці. Доступ є всюди. Якщо ти талановитий, якщо все хорошо в руках,
по-моєму, всі двері відкриті. Я Олег Білий з групи «Вайт», місто Київ. Дивіться «Молодіжний прорив» на каналі РТБ. Після планетарного успіху «Аватара» режисер Джеймс Камерон взявся за його сиквели. Планується, що в їх основу ляжуть ідеї збереження природи та відповідальності людини за довколишнє середовище. Доказом того, що це не просто слова, мусить стати використання у зйомках енергії, здобутої виключно екологічно чистим шляхом. За попередніми даними, задіяння сонячних батарей та обладнання для збереження води вже влетіло Камерону у зайві 5 мільйонів бюджетних одиниць. Втім, природа, переконаний він, виграє від того значно більше. «Наша Раша яйця долі» – саме так називається найкасовіше російське кіно за підсумками року, що минув. Стрічка, яка була заборонена в Таджикистані через сцени, здатні образити тутешнє населення, заробила на 160 мільйонів рублів більше, ніж було затрачено на виготовлення. При цьому суто матеріалиця України потрапила в гастрольний плейлист «Поп Лоліти» Брітні Спірс. Передбачається, що вже у вересні вона презентує тут свою фатальну жінку. Інформація щодо вартості квитків поки не доступна, однак швидше за все її почнуть відпускати вже у найближчі тижні. За інформацією, опублікованою на сайті співачки, Москву вона має намір відвідати на 3 дні раніше, аніж Київ. Ще донедавна ім'я Василя Шкляра в Україні було відоме переважно серед поціновувачів гостросюжетного чтива. Романи «Ключ» та «Кров кажана» створили для автора імідж майстра українського бестселера. Втім, головний бестселер був, як виявляється, попереду. Я дуже шаную свого читача. Це, я думаю, одна із таємниць успіху моїх книжок. Я найбільше боюся бути нудним. Письменник – це теж свого роду співрозмовник. Співрозмовник буває нудний, буває веселий, буває ще якийсь. І ми знаємо, що один і той самий анекдот ми можемо почути з одних вуст і не засміятися, з інших вуст ти будеш лягати, плакати, сміятися. Так і в літературі. Всенародне визнання прийшло до Василя Шкляра після історичного роману «Чорний ворон», присвяченого визвольним змаганням українців на Дніпрянщині в 20-ті роки минулого століття. Книга спровокувала бурхливу дискусію у пресі, що, одначе, лише сприяло її популярності. Він теж і про кохання, і трагічне, глибоке, романтичне. Через те там не особливо багато патріотичного пафосу. Це твір написаний просто із динамічним сюжетом, з всіма сучасними засобами впливу на читацьку свідомість. Нападки критиків і політиків проросійської орієнтації спровокувала сама тема роману. Те, що там написане, м'яко кажучи, не зовсім вписується у створену ними ідеологему стосовно визвольного руху українців у 20 столітті. Дехто намагається трактувати УПА і взагалі повстанський рух як галицький феномен. І невигідно згадувати теперішнім лжеполітикам, українофобам, от, що те саме було й тут, що ніхто з хлібом сіллю совітів, москалів, окупантів ніхто не зустрічав. Точилася жорстока боротьба. «Чорний ворон» – роман образний і динамічний. Він так і проситься на екран, і це усвідомлює в тому числі і автор. Зафільмувати власне дітище він взявся особисто. Нині на це активно збираються кошти у всій Україні. Планується, що зйомки будуть бюджетними і широкоформатними. А за режисерський пульт запросять славетного польського режисера Єжи Гофмана. Я від самого початку хотів, щоб це був такий широкомасштабний, повноцінний в сучасному розумінні голівудському, коли хочете, фільм десь на 2,5 години. Щодо його бюджету, то я думаю, що після того, як прочитав в оригіналі «Чорного ворона» видатний кінорежисер польський Єжи Гофман і сказав, що йому це цікаво і він хоче знімати, я думаю, що під таке ім'я гроші дадуть.
пошановувачів літератури, яких на рівненських зустрічах з письменником традиційно збираються повні зали, цікавило чимало питань і окрім «Чорного ворона». Як-не-як перед ними автор, сюжети якого є завжди такими таємничими і мало не містичними. В романі «Ключ», дехто його сприймає як детектив, що ви почали розмову, і мене часто запитують, там, хто нарешті дав цього злощасного ключа героїв. Я кажу, я сам не знаю, якби я це знав, я не писав би роман. Тобто в кожному творі мусить бути якась таємниця, яка хвилює автора, читача однаковою мірою. Недоброзичливці часто закидають класичній українській літературі її акцентованість на сумних сторінках нашої історії. Василь Шкляр вважає це радше історичною данністю, аніж недоліком. У нас був один недолік, якщо дивитися з чисто художнього боку в нашій літературі, і він притаманний усім підневільним літературам, літературам підневільних народів. Це тоді, коли письменник мусив бути, окрім всього, ще й проповідником, коли хотілося донести якусь ідею. Через те наші твори часто були тенденційними. А тоді, як у вільному суспільстві, на Заході, письменник може собі дозволити просто працювати. Те, що ми називаємо мистецтво для мистецтва. Станом справ у сучасній українській літературі письменник задоволений. Каже, що нинішня епоха є однією з найдинамічніших в її історії. Не думаю, що нашій літературі чогось бракує. Якщо ми подивимося на неї на тлі того, що зараз твориться в світі, то, повірте мені, ми зовсім не останні. Нині Василь Шкляр бідкається здебільшого на нестачу часу для творчості. Доводиться багато гастролювати, між тим у голові вже зріє ідея нового історичного епосу, присвяченого легендарній отаманші Марусі, яку сам автор називає українською Жанною Дарк. Вірогідно, вже невдовзі в Україні буде не один якісний кіносценарій більше. Дивіться «Молодіжний прорив» на каналі РТД. Перша гра 1/4 ліги КВН Європи виявилася навдивовижу веселою. Концентрація влучних жартів зашкалювала за всі можливі норми. Хто найсмішніший, так одразу і не скажеш. В принципі, цього до кінця так і не з'ясували. Перемогу довелося ділити на двох – між Млинівською бомбою і Львівською Наблею. З ким? З Наблею? Ну, там Махачем. Ну, Наблі, там як в кінці цієї нашої музикалки. Махач буде, все. Ми ж, думаєте, просто так? Підготовка. Ми знаємо, що бомби є якісь такі принципи, що є команди, в яких вони ще не вигравали, і одна з них – це Набла. Сьогодні, як мінімум, я думаю, що ми перемогли бомбу, бо вони в нас не виграли. Але на їхньому полі, на їхньому полі, да, це все-таки перемога. Насправді, сьогодні була дуже хороша гра, і я думаю, що два переможці – це таке закономірне завершення сьогоднішньої гри. Насправді, ніхто не буде ділити, бо жмемо один одному руки, побажаємо успіху і будемо змагатися на кавенівському полі. Во, які ми справедливі, да. А взагалі нас засудили. З вибуховими властивостями бомби у нас уже давно всім все ясно. А от слово «набла» є для наших широт порівняно новим. Специфіка жартів «набли» миттєво кидається у вічі. Цей колектив представляють вже досить зрілі галицькі молодики. І жарти їхні відчутно віддають тамтешнім колоритом. Більше ми любимо українське село, бульбу. Так, тому що ми всі звітом від землі, так мовити, і воно нам більше рідне. Під лінгвістичні особливості різних регіонів України Набла підлаштовуватися не намагається. Каже, що мова гумору універсальна. І так, якщо ти випромінюєш насправді запальні жарти, тебе зрозуміють усі і усюди. Сюка, а на тобі дві макрухи, відгризла Тайсону вуха. Стоп. Якому Тайсону? Ну, пес мій Тайсон. Ну, але він сам винуватий. Нащо він цеп обірвав Ксюсі, і вона зірвалася, що? Ми виступаємо виключно українською мовою на Сході, ну, і там сприймають нас. Ну, добре, це мало сказано, тому що ми цілий рік відіграли в Харкові, там, так само, як і бомба Млинівська, здається, так? Відіграли цілий рік в Харкові. І так само перемогли. І так само перемогли, так. І там дуже-дуже добре відноситься. Неважливо,
якою мовою ти розмовляєш, але ти вийшов, ти говориш хороші речі, позитивно, з усмішкою, люди сміються, так. Упевненості на сцені неабияк сприяє більш ніж поважний сценічний досвід. Різні учасники набли перебувають у мистецтві веселих і кмітливих від 5 до 8 років, як самі жартують із конфіскацією чи не усього вільного часу. Ми вже займаємося хто там як, але від 5 до 8 років. З конфіскацією вільного часу, можна так сказати. Тому це навіть вже і не спорт, і не хобі. Ну це стало якось частинкою життя, якщо стиль я цих, життя. Цих одного з тих блогерів там тиждень не бачу, вже дзвоню їм, як вони там, чи здорові, чи живі, може, ми вже зібралися, щось написали. За час, що минув, львів'яни неабияк видресирували вередливу творчу музу. Вони вже знають час, коли вона у них засинає, а коли просинається з максимальною користю для творчості. Якщо ти цілий рік у тому крутишся, варишся, воно тобі забиває голову. А якщо ти там поїхав, відпочив трохи, провітрився, не думаєш ні про що таке, бо там поїхав в село, грубо кажучи, там на 2 тижні, і ти від цього всього відпочив, ти приїжджаєш, в тебе голова чиста, і ти мислиш набагато конструктивніше. Свіжа тематика, свіжі ідеї, так. І хочеться вже там привозиш з Єгипту, з Туреччини, з села, з міста, нові ідеї, от воно 2 тижні збиралося, і ти... Наступного разу рівняни побачать Наблу вже у фіналі. За попередніми даними, їй у нас сподобалося. Насамперед через сприятливі кліматичні умови. Тут дуже теплий зал, дуже теплий. Якщо ми там є Володимир Волинський, мені ніякий зал не хоче вам лазити, але там зал специфічний, до нього треба знайти такий підхід, от його відчути. А в Рівному ти виходиш і ти відчуваєш ту енергетику, яка йде з залу, і тобі от хочеться чим більше туди віддати. Свідки Єгови, свідки Єгови, сумки через плече. Ходять по двоє, чи дощ, чи сонце пече. Хлопці, хлопці, все, все, в нас же скоро корпоратив млином, і все, ми вже мусимо бігти. А на сьогодні у мене все. До зустрічі.